Доброго вечора усім, хто зараз разом з нами на ТРК Львів, програма «Вечір у Львові». Сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки потрібним виявився стадіон «Арена Львів» та хто мав би стати його господарем. З цього приводу ми запросили знову ж таки людей, своєрідно експертів, які, напевно, нам доводитимуть, наскільки потрібен цей стадіон і хто ж має там господарювати. З цього приводу ми запросили президента футбольної команди «Карпати» Ігора Дидишина. Клубу. Будь ласка, заходьте. Секретаря Львівської міської ради Василя Павлюка. А також начальника управління архітектури, містобудування та інфраструктурних проєктів Львівської обласної державної адміністрації Володимира Лавріна. Будь ласка. Прошу. Ви вже тоді біля мене. Шановне панство, ми, напевно, вирішили говорити сьогодні про цю проблему, адже це однозначно для Львова, для України стало проблемою. І ще, що мене дуже вразило, оцей тиждень багато засобів масової інформації вийшли з такими заголовками. Стадіон «Арена Львів» будуть розбирати. Прокоментуйте ці слова. Що думаєте? Ну, доброго вечора всім телеглядачам, доброго вечора. Студії, я думаю, що це жарти, безперечно, ніхто нічого розбирати не буде, якщо ми так говоримо відверто і щиро. Те, що стадіон сьогодні є трошки обузою для Львова, зокрема, для держави, з фінансової сторони, це правда є. Тому що обслуговування стадіону є дуже таке, ну, дороге і потрібно серйозні гроші, це треба десь 10 з лишнім мільйонів гривень в рік для того, щоб утримувати цей стадіон. І це теж правда. Ну і саме стадіон виявився не дешеве задоволення. Звичайно, звичайно. Ну, ви знаєте, тут, якщо можна вернутися ще до чемпіонату, як кажуть, знаєте, в народі, а ми ж то говорили, а ми ж то попереджали. Ну, але вже є так, як є. Звичайно, що ідеально тоді було, ідеально, якби провели реконструкцію стадіону «Україна» і нормально привели би його до тих міжнародних норм, то, звичайно, що ми б сьогодні в Львові мав прекрасний, чудовий стадіон, де б і наша рідна команда «Карпати» б там грали, опікувалася б тим стадіоном. Але ж була вагома причина, проблема, чому там не хотіли цього робити. Мовляв, та інфраструктура навколо стадіону зовсім не влаштовувала по техніці безпеки. Пане Андрію, я би так два слова зараз колегам скажу, я два слова. Я не буду вникати в дрібнички, не буду називати прізвища, бо це є зайве сьогодні. Знаєте, після бою кулаками вже не махають, є така поговірка в народі. Але те, що комусь це хотілося і в Києві, і тут на місці побудувати новий, тому що, напевно, під час нового будівництва можна маніпулювати і коштами, і всім решта. Оце так і відбулося. Якби підходили по-господарськи, то ми б мали один нормальний стадіон. Львів два стадіони не потягне, це правда, і ми це бачимо. Але, думаю, колеги ще скажуть свою думку. Ну, але зрештою, ми маємо вже так, як маємо. Арена, звичайно, прекрасна, вона чудова. Коли ми дивимося матчі, з якого місця дуже добре, зручно дивитися футбол. З одної сторони, він прекрасний, він чудовий, а з другої сторони, це обуза, це великі видатки. Ну, але колеги може щось сказати. Зрештою, скільки ще потребує стадіон грошей, аби він запрацював на повну потужність? Адже дуже багато говорять про те, що він не заповнений тими подіями чи концертами тільки через те, що він є недобудований. Ну, це неправда. Стадіон, в принципі, вже провів чемпіонати, три матчі чемпіонату Євро. Стадіон вже збірна на ньому виступала, два матчі. Футбольний клуб «Карпати». Тобто стадіон технічно є готовий. Перша черга його здана в експлуатацію. Є питання другої, третьої черги, але вони не зв'язані безпосередньо з чашою стадіону, це зв'язано з інфраструктурою. В другу чергу там треба закінчити енергозабезпечення стадіону, і третю чергу там добудувати стоянки, таке. Але це зроблять? Чи? Ну, це питання, давайте ми його покладемо на це. Сьогодні потрібна доволі незначна сума грошей для того, щоб провести певні випробування енергетичні і запустити стадіон експлуатації.
чи це зроблять, чи це не зроблять. Значить, в п'ятницю була нарада в кабінеті, вірніше, в Міністерстві фінансів, тобто за дорученням Грищенка Костянтина Івановича, віце-прем'єра, оскільки це питання набуло такої дійсно серйозної ваги, обласна державна адміністрація, я не приніс, десь таку папку вже листів написав, це десь порядка 15 листів по різних темах стадіону, відбулася така нарада, і що цікаво, що кабінет міністрів, от наші думки і думки Міністерства фінансів і навіть учасників тої наради, а там була дуже високого рівня нарада, де були практично керівники євроінфрапроекту, керівники були нового новоутвореного Міністерства спорту, очолював цю нараду заступник міністра фінансів Шевченко Юрій Іванович. І всі зійшлися на тому, що в принципі кошти на закінчення тих необхідних об'ємів робіт будуть виділені. Кошти на утримання стадіону от на той період, поки він перейде до ефективного власника, так само будуть виділені. Єдине, зараз ми працюємо над темою порахувати. Якщо говорити, що там тих 333 мільйони фігурує, це буде значно менша сума. 333 мільйони, яка фігурує тут сюди в преси, це і ті кошти, які необхідні були б для закінчення стадіону, закінчення тих другої, третьої черги. Але в принципі, розуміло, що таких коштів не буде. Буде ця мінімальна сума, я не знаю, скільки там ми порахуємо, вийде там 20-30 мільйонів, можливо, розуміло. Навіть 30 мільйонів, можливо, навіть не буде. Сподіваєтеся на такий економ-пакет? Я не сподіваюся, це є логічне закінчення, воно так буде зроблено. Тобто зараз робота йде. Однозначно. Тобто ведеться зараз оці переговори щодо... Це вже робочий механізм, процес. Іде, це робочий процес. Так. Пане Ігоре, ви є одною з тих ланок цього переговорного процесу зараз, якщо я не помиляюся. Тобто футбольний клуб «Карпати», він є учасником зараз оцих процесів. Так, без сумніву. Ну, перш за все, хотів би сказати, що мені, чесно кажучи, не дуже... Зручно останнім часом себе почуваю, замість того, щоб займатися своїми безпосередніми прямими обов'язками по управлінню клубом, доводиться виступати в ролі такого ньюсмейкера, розумієте? Весь час клуб повинен коментувати там різні чутки, різні розмови і так далі, і так далі. Я переконаний, що якщо б років 5 назад, коли було прийнято рішення про те, що Євро-2012 буде в Україні і у Львові, якщо б тоді було прийнято єдиноправильне, єдиновірне рішення, якому я погоджуюсь з паном Василем, про те, щоб реконструювати стадіон України і підготувати його як базовий стадіон до Євро-2012, у нас би не було жодних проблем. Тому моя позиція як громадянина міста Львова і як людини, причетної до діяльності в футболі, є прямою категоричною, що пряма відповідальність за те, що ми маємо зараз стадіоном «Арена Львів», лежить безпосередньо на меру Львова Андрію Івановичу Садовому. Тому я думаю, що він, як, знаєте, ми говорили тут про ефективного власника і ефективного менеджера, тому будь-який ефективний власник і ефективний менеджер перед тим, як приймати якісь рішення, повинен мати якесь, принаймні, техніко-економічне обґрунтування того, що буде потім, коли об'єкт буде збудований, буде введений в експлуатацію, що буде далі з ним відбуватися. Скажіть, а наразі ми опинилися в ситуації, коли побудований прекрасний об'єкт, шикарний об'єкт, але абсолютно не продумане місце його розташування, місце його побудови. І абсолютно ніким не прораховано, які це кошти буде обходитись в утриманні цього стадіону і хто буде ці кошти витрачати? Ну, принаймні, там були сподівання на те, що саме в цьому районі цей стадіон дасть поштовх для того, аби там розбудовувалася інфраструктура і справді там... Що дозволити? Звичайно, я і зараз підтверджу, що ця споруда, спортивна арена, дає дійсно поштовх для того, щоб цей мікрорайон розвивався. І він буде розвиватися. Єдине те, що ми отримали трошки криза фінансова сталася. Не такою ціною. Так, безперечно. Я трошки не погоджуюсь за своїм колегою, що там тільки виключно в чомусь винен там міський голова, я не хочу бути його адвокатом чи захисником, але справа в тім, що коли ці питання тоді розглядалися, звичайно, що і є частково там якась, скажімо, вина не вина, але участь і місцевих влад, не тільки міської, але й обласної. Так само було на той час. Але там і Київ тоді мав зацікавлення і мав інтереси. Ми ж самі прекрасно знаємо, хто будував цю арену. Будувала донецька фірма.
і нікому більш тут не давали можливості там щось дуже активно брати участь. Всі кошти проходили через цю фірму. І в Києві, відповідно, певні особи, ми теж знаємо, хто це робив, абсолютно це все контролювали. Але рішення приймала Львівська міська рада, яка виділяла земельну ділянку. Так, друже, за місто. Дозвольте, я прошу, вибачте, тільки одну репліку і все. Звичайно, що приймали ми рішення, ми приймали, виділяли ділянку, бо іншого виходу не було, якби ми не прийняли такого рішення, нас би звинуватили в тому, що ми зірвали чемпіонат. Так. Ми змушені були такі речі робити. Ну, ми пам'ятаємо цей такий виступ ми Андрія теж Івановича. Це пережили, я, друзі, я ще раз хочу сказати, дійсно, в чомусь і правий, звичайно, мій колега, безперечно, але однозначно винити тільки місцеву владу, я би так не сказав. Тут є дуже великий, тоді було дуже-дуже великий тиск був з Києва, величезний тиск. Так, дозвольте, я тоді прокоментую як містобудівельник, як архітектор, значить, ту ситуацію. Ну, якщо вже говорити так з усіх сторін, ситуація, яка виникла з розміщенням стадіону, вона виникла не просто так, там не було одна чи дві особи, все-таки, як би там не було, розглядалося декілька варіантів, приїжджала комісія, і все-таки розміщення стадіону було прийнято значною певний сенс і вплив все-таки УЕФА. Все-таки вони виїжджали, дивилися і приймали рішення. І кінцеве рішення, власне, вони наполягли на тому це. Якщо ми говоримо про ділянку стадіону «Україна», так, це в центрі міста, це, ну, але там виникало багато проблем. Ну, по-перше, з транспортним завантаження. Виявляєте, 7,5 тисяч машин, які приїжджали на стадіон. Де їх там можна розмістити? Це значить, що там треба було весь той парк знести і побудувати стоянки. Плюс там виникали певні проблеми, коли люди, ну, необхідно людей по техніці безпеки розводити. Все. Тобто там було це. Вибрали самий простий варіант, отакий на голому місці, де можна було організувати всі, як кажуть, цей, забезпечити всі норми УЕФА. І цей простий варіант скільки вартував? Цей простий варіант вартував, розумієте, є речі, які не можна оцінити грошима. Я всім кажу, оперний театр, скільки оперний театр коштує державі? Він мусить бути. Львів – це не є маленький якийсь місто, це є велике місто, правильно? І місто повинно мати, я всім говорю, повинно мати свою інфраструктуру. І інфраструктурні об'єкти – це є театр, це є філармонія, це є залізничний. От давайте приклад, який візьмемо, залізничний вокзал. Він був побудований більше 100 років тому. Скільки там приїжджало поїздів? Приїжджав один поїзд на тиждень, так? Побудували з таким запасом, що сьогоднішній день цей залізничний вокзал забезпечує сполучення. Пане Володимире, ми цілком з вами погоджуємося, але от ми хочемо з'ясувати, скільки ж тоді будуть грати, скільки будуть використовувати цей стадіон, цей і чи стадіон, згоду, не просто, зможуть його грати. Так. На цьому стадіоні, я вважаю, буде... Ви проводите конференції, концерти і тому подібне. Не тільки конференції, на цьому стадіоні буде, я вважаю, в нас... Народжена нова, як кажуть, плеяда болійників. Ну, вони якісно будуть зовсім іншим. Там є можливість, там є багато приміщень, там можливість створити клубне життя. Тут одне питання нам тільки, я вважаю, от в Києві, до речі, що я був, ну, дуже просто. От вони не розуміють цих наших внутрішніх проблем. Вони кажуть, от вони не розуміють, кажуть, ви там маєте вже виступати, футбольний клуб. Тобто, чому, в їхньому чому розумінні немає. Не ні, виступає, я, там чекайте, клуб так само має свої, я вважаю, в принципі, бачення. Своє бачення. Я його, до речі, підтримую, клубне бачення тут абсолютно. І вони праві, бо все-таки... А хто не підтримує? Чому досі немає консенсусу? Клуб? Ну, це не від них залежить. Тут є, давайте так зрозуміємо, сьогодні ще є власник держава. Стадіон ще до кінця не побудований. Тут ще є багато питань, треба закінчити. Треба його здати в експлуатацію. Розумієте, після того, не забувайте, що сьогодні є практично держава власник. Зробити декілька етапів переходу власності, я вважаю, що в комунальній, потім можна буде вирішувати питання. Я, наприклад, не бачу іншого варіанту, як що там повинен виступати футбольний клуб «Карпати», тому що іншої команди в нас просто не буде. Правильно? Не буде. Так, сьогодні львів'яни пишаються клубом «Карпати». Сьогодні львів'яни мали би пишатися також із тим стадіоном. Як львів'яни це будуть пишатися з тим стадіоном? Однозначно. Так само, як будуть пишатися нашим оперним театром, так само, як будуть пишатися нашим залізничним вокзалом. Це є об'єкт, якщо ми говоримо по класифікації УЄФА, стадіон України – це є другого класу стадіон, цей стадіон п'ятого найвищого рівня, сьогоднішній стадіон. Стадіон є біля 20 тисяч площ, які необхідно буде освоїти.
розумієте? І я так розумію, що це буде клуб освоювати, буде там будувати різні приміщення, музеї клубні, буде бари, спортивні клуби, дякую, якісь там фітнес-клуби. Дякую, пане Володимире. Тобто, хочемо почути. Я думаю, що клуб шалені знайде. Перспективи нам намальовані. Я не маю перспективи, це вже є будівля. Це я не говорю, що якісь перспективи, там макет вам показує чи крест. Це стоїть будівля. Розумієте, її треба буде, бо коли каже 333 мільйони, ну не буде держава зараз будувати там клуби, фітнес-клуби, розумієте? Приміщення є готові, так? Єдине, там треба зайти, зроби модернізації, внести меблів і починати освоювати. Це все. Так. Пане Ігоре, я хотів би трішки там заперечити, посперечатися стосовно вибору місця для будівництва нового саме стадіону. Чомусь, ну, дивимося, співставляємо факти. Маємо стадіон «Арена Львів» і маємо стадіон «Україна», який, до речі, теж сертифікований УЄФА. Два роки тому Карпати грали в Лізі Європи. Ну, але це різного класу стадіон. Я розумію. Я згідний з вами, що різного класу стадіон, але місце розташування тут абсолютно не має ніякого значення, тому що стадіон, якщо який приймала УЄФА і дозволяла грати в Лізі Європи, значить, транспортне сполучення цього стадіону дозволяло його дозволяло його сертифікувати. Я вам інший приклад наведу. Після матчу за участю там лідерів грандів, коли Карпати грають, і збирається майже повний стадіон, то він звільняється і на колишня територія там максимум до години часу. Що ми бачимо на арені Львів, ну 3 години треба стояти в пробках. Ну, три ні. Це теж питання до транспортного забезпечення. Там але так просто багато машин приїжджає. Пане Ігоре, я хочу підтвердити, що ми як клуб, на цей стадіон. Це можна по-іншому подумати. Ми як клуб, який прагне розвиватися, звичайно, хоче і буде розвиватися, однозначно зацікавлені в експлуатації і в тому, щоб мати в наявності, в користуванні стадіон такого класу і такої якості, і який забезпечує максимальний комфорт для глядачів і для учасників цього футбольного дійства. От, звичайно, що ми двома руками і ногами за те, щоб там виступати, його експлуатувати і так далі, і так далі, і так далі. Ігор, але дивіться, Донецьк, всі великі міста, Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, всі мають такі стадіони. Тільки один-дві поки що має на три класи. Ми зараз будемо зачіпати тему дотації всіляку різного, це зовсім інша площина. Скільки Донецьк і Луганськ отримують свої дотації, а скільки Львів? А Одеса побудувала стадіон зараз саме. Тобто, ну, комерційний, я розумію. Ну, ви знаєте, якщо ми так до того говоримо. Знаєте, хто побудував? Я прошу, дивіться, друзі. Ну, але не державні гроші. І ви знаєте, на яких засадах цей власник отримав земельну ділянку і так далі, і так далі. Ні, ну, я розумію. Я ж так само кажу, що для Карпат теж треба не для себе особисто, а для футбольного клубу. Ми завжди говорили, що Одеса, Донецьк, Київ, Дніпропетровськ, там є олігархи, їхні місцеві. А в нас господарі. Це дві великі різниці. У нас немає олігархів? Ні, нема. У нас господарі. У нас олігархів немає, але у нас є стадіон. У нас господарі. Тобто нам тепер треба дійти до того, аби ми по-господарницьки... Так, його запросили. Але зрештою, до кінця хочемо все ж таки... Так, ніяк не можемо витиснути з вас цю інформацію. Перше, друге, третє, четверте, десяте. За яких умов футбольний клуб «Карпати» готовий війти в цей стадіон і все ж таки налагодити цей менеджмент, який на теперішній час, на нашу думку, я думаю, на думку усіх, поки що, ну, не дуже якісно справується. Я думаю, що це буде можливо тільки в одному випадку, коли наші, як казав пан Василь, місцеві господарі знайдуть спільну владу з нашою місцевою прекрасною владою. Я відповім. Я вже не знаю, як запитати, щоб... Перепрошую, я відповім. Це буде тоді, і розстидається, напевно, це буде тоді, коли буде економічно вигідно клуб. От і вся розмова. Розумієте? Якщо буде економічно вигідно клубу перейти туди. Цифри. Щоб, ну, цифри. Сьогодні стадіон, скільки збір зі стадіону ви маєте в Україні? Так, цей річний збір. Десь у нас фінансовий план на цей рік затверджений в розмірі 6 мільйонів гривень. Це наш дохід від проведення матчів. Це 6 мільйонів гривень. Річний. А ми тут маємо 10 з копійками. Ну так, на сьогодні. Де ще 4 взяти? 6 мільйонів – це ми можемо заробити в цьому сезоні. Але від це проведення про різну кількість осіб. Скільки ви заробляли приблизно, коли виступали на тих умовах на стадіоні «Арена Львів»? Скільки у вас там виходило? Зараз такі комерційні таємниці тут покривають. Ну, приблизно так. Будемо все знати. Що там получилося? Відвідуваність була, на першому матчі був повний стадіон, решта матчів була відвідуваність в середньому 8 тисяч. Я веду до того, що на Україні просто набагато більше виходить в клубу, ніж вони на тих умовах сьогодні виступають на «Арені Львів». Я
основний предмет того, що команді просто невигідно. Тут не є якісь амбіції чи що. Команда все-таки це дуже дорога річ, правильно? Вона коштує дорого. Вона десь порядка, наскільки там по інтернеті біля 10 мільйонів доларів, то річний бюджет може там більше, плюс-мінус, можете мене поправити. Тобто це є постійна дотація, це хтось мусить вкладати. Хтось, ми в одному з коментарів я бачив засоби масової інформації. Ви говорили про те, що одна з головних умов, я вже сам буду відповідати, ви щось не хочете називати. З головних умов це дотація держави в розмірі 10 мільйонів гривень. Ні, не було такого? Не могло бути таке. Перекручуйте слова, які скажіть, я сказав, бо це скажіть ви тоді. Бо про дотацію сказав якраз Андрій Іванович, який сказав, що буде клопотати в Києві про те, щоб футбольному клубу Карпати там виділили якусь дотацію держави. А ваша думка? Наше бачення є таке, що клуб повинен звідкись отримати кошти для того, щоб утримувати цю споруду. Це порядка 10-12 мільйонів гривень, які потрібно для того, якщо відмінусувати видатки, то потрібно десь приблизно така сума. Відмінусувати доходи, які ми гіпотетично отримаємо, якщо будемо грати на арені Львів, і, можливо, там буде мати відвідування середньо 15 тисяч глядачів, і при тих цінах діючих на квитки, звісно, що сенсу піднімати ціни на квитки зараз немає. Не те, що сенсу немає, немає купівельної спроможності населення такої, щоб піднімати ціни на квитки, то йде мова про суму порядка 10-12 мільйонів гривень. Звідки її взяти? Оце головне питання. Дякую, принаймні ми почули з ваших вуст. Скільки це буде обходитися? Ви прекрасно розумієте, що державної дотації клубу не буде. Звичайно, що буде, тому що це комерційна структура. Якби це було чи комунальне підприємство, чи інша форма власності, скажімо, державна, відповідно, вихід не може бути. От вихід. Так, ми розуміємо, що цей стадіон буде обходитися в рік, от в цю суму, в яку ви зараз озвучили. Цих грошей ви дати просто фізично не можете забезпечити. Щоб було зрозуміло. Ми не бачимо доцільності нам вкладати такі кошти заради чого? Заради чого? Це зрозуміло. Краще ці кошти що подати далі? На розвиток дитячо-юнацького футболу і розуміти, куди ми тратимо і для чого. Ну, а як відбувається це за кордоном? Є ж, знову ж таки, ті країни, які вже проводили Єврочемпіонат, і ті ж стадіони залишалися, але вони функціонують? Яка там не ситуація? До того функціонували, якось... і зараз функціонують. Там порізно. Але, можливо, якісь говорити... нові будували? Ні, практично, окрім от Австрії і Швейцарії, де була готова інфраструктура, але там було так само, там стадіони в середньому по 20 тисяч, бо там невеликі міста, там в рівні Тернополя. Ну, але там на Євро, оскільки вимога Євро не менше 30 тисяч, тобто там вони зробили збірно-розбірні конструкції, проводили матчі, 20 мільйонів, умовно кажучи, коштував монтаж, 10 мільйонів розборка, 30 мільйонів. Вони ставили на три матчі ці конструкції, потім розбирали, продавали. Але в Португалії побудовані практично всі стадіони, в багатьох країнах. Розумієте, в нас яка проблема? У нас не було стадіонів. Практично всюди в Європі є побудовані стадіони. Там, звичайно, окрім Португалії, там, звичайно, воно танче вкота. Інфраструктура побудована, стоянки, дороги. Ми то все. Ми, до речі, за рахунок Євро дуже багато чого побудували. Ми навіть в інфраструктуру доріг вклали те, що місто могло вкласти протягом 10 років. Ми говоримо зараз про інші речі. Я з вами погоджуюсь, що дійсно, з одного боку, дуже добре, що маємо таку арену. З другого боку, то, що от, наша шановна ведуча сказала, що дійсно та територія буде освоюватися, теж дуже добре. Бо це, я переб'ю тебе ще. Це ми дістали шанс на олімпійську надію. От, за рахунок того, що ми маємо таку територію, такий стадіон. Я погоджуюсь. І комісії вже признали німці, коли приїжджали минулого року. Вони але інший варіант. Ми сказали А, ми сказали, держава сказала, гроші сказала. І не кажемо як. Дальше що? Сьогодні це державна власність. Так. Що далі? Курей розводити там, курятик робити. Ми говоримо, от є в футболі клуб. Давайте не будемо літати в цих хмарах. Ну, про яку олімпіаду ми зараз так... говоримо, якщо ми ще поки не уклигали від Євро. У нас ні один об'єкт, який олімпіада будувався до Євро, не добудований. Ви олімпіада це в нас буде побудована через 12 років, знаєте, буде зовсім по-іншому. Ви знаєте приклад тої ж самої Австрії, де провели референдум, і громадяни Австрії відмовились від проведення на їх території олімпіади. Ну, про яку олімпіаду ми зараз ведемо мову? Нас роблять забагато. Ми ще не порахували, що нам дало Євро. Да, ми дуже багато грошей потратили з державного бюджету. Будь-якими зусиллями провели, була задача провести це Євро презентувати Україну в Європі. Дуже гарна ідея. Тільки якими зусиллями? Ігор, але хтось дуже серйозно заробив на Євро?
Чому ви то не говорите? Тільки я їду сьогодні по дорозі, одній, другій, третій. У нас зійшов сніг, зійшли дороги. У нас ні одного нормального паркувального місця в місті немає. Це нам євро принесло це? Давайте ми будемо дивитися правді в очі і говорити чесно громаді про те, що у нас відбулося в євро і що нам принесло євро. Бо говорити якісь гіпотетичні цифри, що у нас там туристів збільшилось, чи там ще щось у нас там туристів збільшилось. В грошах хтось порахував? У нас був департамент євро, у нас був департамент там інвестицій. Ігор, ви депутат міської ради? Ігор, ви депутат міської ради? Я от зараз звертаюся як депутат міської ради до виконавчих органів. Нехай мені порахують ефективність інвестицій грошей в євро і що це євро дало нам, громадянам міста. Ну, дивіться, в грошах. Хай порахують. Друже, я так коротко скажу. Я не в грошах зараз не порахую, бо ми не готові. Ну, на цю передачу, по крайній мірі. Але те, що промоція Львова пройшла на весь світ, це факт. А те, що сьогодні Львів має найвищий рейтинг кредитної довіри. Цифри промоції дуже промовисті. Ігоре, навіть Україна не має такого рейтингу довіри, як Львів має сьогодні. Львів має вищий рейтинг довіри інвестиційний, ніж Україна в цілому. Це теж дякуючи, зрештою, чемпіонату. Рейтингом довіри ви громадян не нагодуєте, школи не побудуєте, лікарні не збільшите ліжко місць і так далі. Друже, так далі. Але якщо не буде інвестицій, то ми і того не зробимо, і не буде шансу і надії на завтрашній день. Дуже. Я не ідеалізую ситуацію, друже, я не ідеалізую ситуацію. Але те, що сьогодні збільшився потік туристів не тільки з Росії там, чи з Польщі, але і з тих країн європейських, з інших. І це є правда. І Львів сьогодні знають, як інше місто, абсолютно, про Львів вже говорять, не тільки там десь почули, десь так. Підтягнулося дуже сильно. Ну, сервіс набагато вищий став. В цьому плані ми справді не можемо з вами не погодитися. Треба однозначно було, тому що євро – це все-таки візитка міста, як би там не було. Будь-яка візитка кожного міста, яке проводилося, воно зовсім по-іншому десь. Чи Олімпійські ігри, чи єврочемпіонати, воно практично вже всюди. Хоча, якщо дозволити, хоча все одно залишався і залишаюся прихильником того, що ми говорили на початку. А реконструкцію треба було робити України. Треба було. Але вже, я ще раз подивлюся, після бою кулаками вже важко махати. Ось. Треба думати, що робити далі. Ну, виходить з того ситуації, в якій ми знаходимося. Хто повинен понести відповідальність на вашу думку? Це вже інше питання. І, до речі, про це багато говорили, зокрема, з вашої політичної сили, про те, що після євро розбиратися буде. Так. Аудит. Аудит. Вимагаємо аудит. Підтримую. Ну, в принципі, з того, що справді ЗМІ от пишеться, то справді дуже багато вже цих справ, які вже заведені. І розслідування щодо використання коштів і тому подібне. І про доцільності використання. Про ці питання, я думаю, ви запросите, може, інших. Ні, справді, ми про це сьогодні будемо говорити. Якщо дійсно відбудеться той самий аудит, і там будуть висновки комісії, аудити, то ми тоді дійсно можемо ще раз зустрічатися і тоді вже приймати якісь рішення. Бо, знаєте, говорити наперед, це будуть просто пусті фрази. А ми б хотіли говорити предметно. То, що я підтримую аудит, я підтримую 100%. Те, що дійсно не все там відбувалося порядно і часу, так підтримую. Бо це не озброєним оком було видно. Але це ми маємо мати тоді висновки тих комісій, тоді можемо далі продовжити розмову. Бо просто говорити порожні слова, це не буде неправильно. Ну, давайте ще, я хотів би, щоб в наших глядачів склалося таке, знаєте, комплексне уявлення про те, яким бачить розвиток ситуації футбольний клуб «Карпати». То я вже так завершую, щоб нашу позицію до кінця зрозуміли. Ми не вимагаємо в держави ні дотацій, ні там жодних грошей і так далі, і так далі. Ми єдине, що просимо в цій ситуації дати можливість клубу заробляти гроші, які необхідні для того, щоб отримувати цю споруду. І щоб клуб розвивався. Оце єдине. Не те, що вимога, бо вимагати ми тут нічого не можемо. Це єдине прохання, щоб влада місцева врешті-решт повернулася лицем до клубу, якому в цьому році, до речі, виповнюється 50 років. Я думаю, що до такої дати, думаю, всі б мали об'єднати зусилля і зробити, щоб клуб цей справді почував себе тут, як вдома у Львові, так і в області, і мав всі необхідні засоби для подальшого свого розвитку в новій каденції, в новій 50-літній історії, і щоб можна було через деякий час сказати, що влада спільно з власниками клубу, з менеджментом клубу досягли серйозного прогресу в розвитку клубу. Коли можна очікувати все ж таки якогось рішення позитивного, негативного? Я як секретар ради скажу, що Львівської міської повна підтримка
пане Юре, вам як, ви колега депутат, як... повна підтримка, звертайтеся, буду старатися, бо це наш рідний клуб, який ми дійсно любимо, шануємо. Я обіцяю на наступну сесію, прийду на трибуну і буду говорити, що потрібно допомогти клубу. Ми собі так уявляємо календар, знаєте, і хочемо в якомусь числі, там, знаєте, червоним обвести. Коли це станеться? Ну, я скажу так, практично кожен день в мене якісь відбуваються справи, пов'язані зі стадіоном. То я в Києві їздю, то я тут конференції, то я якісь матеріали готую. Тобто оцей час січня, коли вже от було зрозуміло, що зупиниться державна цільова програма, бо тож до 1-1 фінансового ДЦП ми практично кожен день займаємося. І результат цих всіх нарад, результат цих доручень, і от навіть буквально 2 дні тому приїхав Матолич Богдан Михайлович з Києва, був на нараді. І то, що він мені розказав, каже, першим питанням, що мене запитав Азаров, каже, то запитав, що там у вас у Львові робиться зі стадіоном. Тобто це питання ми підняли на самий високий рівень, який тільки могли. І працюємо, бо я думаю, що напрацюємо ми. Тобто це питання не кинути, держава не кинула, ми його закінчимо. У нас є багато по об'єктах, але ми не плачемо. У нас ще є стадіон Скіф, яких там треба буквально чуть-чуть закінчити. Один з найкращих буде стадіонів в Західній Україні. Та практично єдиний легкоатлетичний класичний стадіон Західної України. Можна готувати так, олімпійських чемпіонів. Тобто в нас є ще те проблеми по Дрогобичу, але по кожному питанню ми робимо крок за кроком. Тобто ми чекаємо, аби цей головний біль переріс в якийсь... Він не є головний біль, це просто сталася тимчасова якась кризова ситуація. Але зрештою, це є головний біль. Не може трішки соромно, коли місто має такий шикарний об'єкт. Воно є все дуже добре, але коли ми в засобах масової інформації читаємо, що, так грубо скажуть, бо так пишуть, стадіон відрубають від мережі електропостачання або його будуть розбирати, то це трішки соромно і смішно. Є такі технічні тимчасові моменти. Це правда, але кажу, я так само і з вирубуванням займався це. Знаєте, в мене зараз хочу десь свою думку з приводу того, що ми зараз тут обговоримо, оскільки це вечір, і оскільки я жінка і говоримо про такі досить чоловічі, якби справи. От що воно мені нагадало? Це все одно, що для сім'ї середньостатистичної, це якби Львів, мама захотіла дорогу шубу, або тато захотів дорогого автомобіля. І терміново склалися, купили це. А що далі, справді? От як далі існувати ті сім'ї? Далі, якщо купили шубу, тут немає ніяких проблем для жінки. Ні, склали останнє гроші. Її треба носити. Саме стадіон побудували. Але як жити, справді? Це красиво. На такий стадіон вже можна йти в шубі, до речі. Як гроші віддавати? Це дуже позитивно. Нам ще дуже багато грошей треба віддавати, про це теж треба говорити. Про ті 100 мільйонів, про дуже-дуже багато. За ті гроші не переживайте. Переживати за гроші, які виділила міська рада на початок будівельних робіт, 150 мільйонів, але кредит. Для того, щоб знову ж таки будь-якою ціною розпочати. То правда, і взагалі, хто за це буде нести відповідальність? Товаристо, і взагалі, цей стадіон спочатку була одна сума, а зараз він вийшов 2 мільйони 400. 2 мільярди 400, вибачте, будь ласка, він виріс так серйозно. Я розумію, що це гроші, ми скажуть, це ж не наші гроші. Ні, це наші гроші, це народні гроші, це державні, це з бюджету. Я єдине, що можу додати, що там не один стадіон, там дороги, там каналізація. Ні, звичайно, Володимир Павлович. Там 270 гектарів. Але ціна була завищена, це ми всі розуміємо. Для майбутнього освоєння, для майбутніх інфраструктурних проєктів. Чому ту територію досі не освоюють, як ви говорите? Стільки грошей туди вклали. Не прийшов інвестор, про котрий ми також говоримо. Напроти вже Кінкрос. Я пригадую, повинні перенести були прокуратуру, там, міністерство, так далі. Товаристо, два коротко. Ми передали земельну ділянку власне тій дирекції, 25 гектарів. Ми передали. Ну тепер нема власника фактично, і тому той не освоюється нічого. Власник є, інфрапроєкт. Воно зараз сходить стадіон. Але він нічого не робить, не загосподарьовує. Стадіон фактично на сьогоднішній день стадіон входить в державний концерн спортивні споруди України. Туди входить національний стадіон в Києві, Палац спорту Києві і Львівський стадіон. Так. Тобто структурно сьогодні це. Зараз от на останній нараді, не знаю, так принаймні сказали, що вирішується питання про передачу Мінмолодьспорт, і було запропоновано вивчити питання Львівській міській раді, Львівській обласній раді про можливість передачі його в комунальну власність. Ось якраз це питання вивчається. Тобто, але просто так воно зрозуміло, в комунальну власність воно не буде. Якщо ми розглядаємо комунальну власність, то зрозуміло, що ми тут же
прицілі того, що там буде футбольний клуб «Карпати». Хотів би я запевнити всіх, що ми займаємо абсолютно конструктивну позицію. Наша позиція всім зрозуміла, і ніхто не сперечається. Наш головний обов'язок – те, щоб ми не підірвали основи економічної безпеки клубу, і щоб ми не залізли в кишені до наших вболівальників. Оце наші два головних, скажімо, моменти, які ми в своїй позиції відстоюємо і будемо далі відстоювати, тому що це просто логічні речі, від яких неможливо. Ну, але скажу відверто, що поки що лебідь, рак і щука, поки що. Будьмо відверті, говоримо правду. Воно дійсно напрацьовується, як говорив Володимир Степанович, і Ігор теж говорить, що да, воно всі ніби згідні, все працюється, все радиться, але поки що остаточно рішення не прийнято. Це правда. Поки що. Наступна нарада, хочу сказати, відбудеться в наступну середу у голови обласної державної адміністрації, якраз зацікавлених сторін, власне, по визначенню, ну, навіть не визначенню, а по обговоренню ефективного власника стадіону. Тобто робота йде. Дай Бог, щоб все було вирішено правильно. Ну, в принципі, з практики відомо, і так воно справді є, що аби будувати такий величезний об'єкт, такий дороговартісний, треба було прорахувати ще за років 5 або 5 наперед, або навіть 10, що там має бути. Ми так було, там просто треба було все пораховано до нас. Моделі побудувати управління стадіоном. Не коштує, ну що зробити, це дорогі речі. Що ж, я вважаю, що на місці що? Львів'ян повинні тільки тішитися, що дістали такий об'єкт. Він як з неба. Ні, та вони тут тішаться, але вони щось не можуть туди прийти, так, щось подивитись, справді, послухати. Я чекаю, аби туди прийти, подивитися. Ну, як, ми бачили в минулому році 5 матчів збірної. Ну не тільки, тільки для матчів він має бути там. А тепер наступні коли? У цьому році так само ми побачимо збірну і завдячимо тому стадіону. Дай Бог. Будемо дуже-дуже вірити в те, що справді ми зможемо туди потрапити і будемо ходити туди тільки з позитивними емоціями звідти йти. Стадіон в робочому стані. Ми дякуємо за те, що ви до нас прийшли. Було пару днів тому матч, так що... Ви не хочете ніяк завершувати говорити, ми вже мусимо завершувати. Тому що поговоримо після ефіру. Глядачам будемо дуже дякувати за те, що цей вечір провели разом з нами. Ну все добре, добраніч. До побачення. До побачення.